Аби він нам повернув свята на місце і не змінював релігію. 14-го року не знали, що війна. Чого тоді не вводили новий стиль? Але тепер між людьми ражду робити та й гризоту. Дайте відповідь, а що має бути за Новоюрянськ? Який це новий? Звідки він походить? Новоюрянськ. Хто це зробив новий? Були збори Церкві. в церкві, біля церкви. І голосування. І голосування. Проголосували, що 7-го, то і все. Не зробити збори, не спитатися людей, як люди думають на це все. Ми не мали права. Чи воно було на часі міняти календар під час війни? Під час війни це просто трошки непорозуміння між конфесіями почалося вже. Алло, кому чистити роги? Тут було дуже багато сексотів. Їхні нащадки досі живуть і сповідують ці ідеї. Най буде 7-го, або 25-го, або Різдво, або Петра і Павла, то худоба треба рано встати, подоїти, їсти дати і все. Дякуємо Богу, пречисті мати. За що ми діждали колідувати? При в'їзді в найбільше за населенням село України Космач, до речі, важливо робити правильний наголос, пропонують зупинитися у місті національної сили і слави. В 1945 році в цьому урочищі біля Космача, який тоді був столицею повстанців, відбувся славетний бій, де сотня УПА розбила каральний підрозділ НКВД. Загалом село Космач славиться своєю історією народного опору. Ще раніше тут був загін опришків, а вже в 2024 році тут був створений, я трохи так жартую, але все-таки жіночий загін, який перекрив в лютому місяці дорогу, щоб в село не могли заїхати представники ТЦК і не мобілізовували чоловіче населення. Я вже дзвоню. Причина нашого візиту трошки інша, але все-таки, знову ж таки, про те, що люди взялись до опору. Найбільша і найстаріша церква Космача вирішила, що вона не буде переходити на новий новоюліанський календар і буде відзначати всі релігійні свята, зокрема Різдво, за старим календарем. Попри те, що це є церква, Православна церква України, яка перейшла на нові дати. Тож ми хочемо розібратися, чому так сталося і як Космачі будуть святкувати два Різдва. Будете теж два Різдва святкувати чи одне? Я по старому календарю. Ви по старому? У січні місяць. А ви? А ми два будемо. А ви два? А ви батько і діти? А чому ви не хочете по-новому? Бо я не є католик. А нормально сказати, оце, що православна церква, це є чиста, натуральна українська церква. А то вже, що є католики, вони є римо-католики, є греко-католики. Так. Це вже не Україна йде. Ну і нас знімають, як ми тягнемо ноги. Так, а я таки так ступала. Сипали камінчики, тому й так стоїть. Боженько, вам вже не впасти. Йдемо в церкву. Рані буде святкувати Різдво 26-го. Самого Різдво. Самого? А Самого. чого самого? А предки наші як святкували? Мого чоловіка дідо був на австрійській війні. Святкували самого, ніхто не святкував. Тепер знайшли 30 років, вони не знали, що іде війна, що Україна незалежна, вони не знали нового календаря. Але тепер знайшли, коли з 14-го року не знали, що війна. Чого тоді не вводили новий стиль? Але тепер між людьми ражду робити та й гризоту, не шукати віри. Ні, у нас це не сварять. Діти, люди шукають собі церквів, не просять Бога, аби війна стала, би людей не відбивали. А чого Єрусалим не перейшов на старий стиль? От він, на новий стиль. Чого Єрусалим не перейшов? Так що треба знати історію. Треба знати історію України. І все. А як ви звати? Нема різниці. Скажіть, будь ласка, тут так завжди слизько. Завжди. Ой, а що робити? А що робити? Так ходити. Так ходити. Церква Петра і Павла найстаріша у Космачі. Їй 120 років. До радянської окупації вона була греко-католицькою, але із забороною ГКЦ перейшла у православ'я
Із здобуттям незалежності України греко-католики намагались повернути храм собі назад. Проте це лише призвело до міжконфесійного конфлікту у громаді. Врешті католики збудували новий храм буквально за сотню метрів поруч. Після 23-го року село знову розділилось, цього разу у датах відзначення релігійних свят. Православна громада вирішила наразі не переходити на новоюліанський календар, попри рішення архієрейського собору ПЦУ, до якої громада належить. Тож у Космачі другий рік поспіль відзначають 2 Різдва. Народ приймав рішення. Були збори. О, розкажіть, а як то вирішували? Ну як, були збори В церкві? в церкві, біля церкви. І голосування? І голосування. Проголосували, що 7-го, та й все. Такі звичаї дідів, прадідів наших. Моя бабуся була 16-го року, вона ж такого не кімує, Різдва 25-го. Це є римо-католицьке Різдво. Такого неможливо, щоб ти зараз... Григоріанський календар, а це є римо-католицький календар. Ні, він називається новоюліанський. Ну, а скажіть, дайте відповідь, а що має бути за новоюліанський? Який це новий? Звідки він походить, новоюліанський? Хто це зробив новий? Тут такий календар продається, бо я хочу Христа. Це коли календарик? А я хочу купити. То не продається до церкви. Ну я маю жертву можна. Ану, А ще скажіть, от це дуже гарно про календар, бо я... Ой, світить. Чому ви вирішили вчитися на старому календарі? бо віру не міняється. І це все видно з там центру. Бо віра се не міняє, яку ми мали, яку ми народилися, то такі ми повинні бути далі, як ми у нас батьки нас навчили, так і ми повинні своїх дітей і повинні йти до кінця. А це, що міняти, це таке, якби переступив через релігію, через... А якщо зверху з Києва скажуть, ну все-таки патріархат, він в Києві, може зверху сказати, що треба міняти? І в мене таке, знаєте, є чувство, що я тако стояла в церкві і собі думала, що він має приїхати сюди. Епіфанії? Епіфанії. Я би йому таке, це ви знімаєте, що аби він нам повернув свята на місце і не змінював релігію нам. У нас це закарбовано, у нас є закарбовано це вже в серці, Бог, який є там, та є, та й свята, які були. А тепер бери і переступай це свято. Ну, переступай і все, ну чого? Ну за що? Це не стосується ні до Москви, нічого. Москва і так не релігії не виконує. У нас ще тримається гірська, це, що ми релігію цю дотримуємо. А там можна все паралельно. Ну це є тільки на розбрат людей, аби було тільки гриза. А є якась гриза в селі через то? Ну нема такої гризи дуже, щоб була, але вже таке один дивиться так, а другий так. У космачан насправді є ще час до вересня 25-го року перейти на новоюліанський календар. Адже синод ПЦУ, так само як і ГОКЦ, дозволив так званий перехідний період. Саме для тих громад, яким одразу було важко прийняти нові дати святкувань. Що ми видимо? Ми видимо храм, який від фундаменту до того Христа, який стоїть на храмі, він побудований руками людей, простих жителів села, які колись дерево тягали конями. Ні одна влада, ні за одного президентства, ні за що би там не було, ніхто тут гроші не приносив. Люди працювали самі. І, тобто, не зробити збори, не спитатися людей, як люди думають на це все. Ну, ми не мали права, так не можна робити. Думка людей, вона повинна бути врахована. Є рішення священного синоду, є рішення блаженнішого Епіфанія. Тобто ніхто не, то в цим питанням ніхто не спорить, ніхто нічого не каже. Але тобто, якщо, як би то не було, ми всі розуміємо, що якщо нам до 25-го року дали таке право вибору, то значить, хай воно так буде. Церква Пресвятої Трійці греко-католицька. Космач Завоялівська – це є церква Святого Юрія. Це Довбушівська, яка вже в нас не існує, згоріла. Космач Шевченківська – це Святого Миколая. І Петра і Павла, храм Петра і Павла в центрі. Ну так, у нас у громаді 6 церков, 5 перейшло на новий календар, одна поки що не перейшла. Я не знаю. Але це головна? Це головна, так, найбільша. Не знаємо поки що, як буде, як вирішить люди і громада.
То до того потрібно людей було підготовлювати. Ну і взагалі я не знаю, це моя суб'єктивна точка зору, чи воно було на часі міняти календар під час війни. Я думаю, що ми мали і так маємо кучу проблем, тому під час війни це просто трошки непорозуміння між конфесіями почалося вже зараз. Через календар, бо тому що у нас, наприклад, не було роз'єднання взагалі дві церкви в центрі, православна церква ця Петра і Павла, і церква Трійці, греко-католицька. Прекрасно, всі свята разом водохрестя проводили, не ділились люди, що ті туди, ті туди. По храмах йде свята літургія, потім дві церкви, дві конфесії сходилися, греко-католицька з православною, і всі там разом. А це взагалі ваша коляда головна, та, що ходить? Ну так, ми їхали на фестиваль у Верховину. Це наш колектив. Взагалі ви будете особисто святвечір мати 26-го? Ну так, я 6-го пішов, 24-го буду їхати цього року. Того року я 24-го святкував у друзів в сусідньому селі. Цього року я 24-го їду до своїх сватовів, бо я 2 місяці назад, у мене син женився. І вони 24-го будуть святкувати, я буду в них, а 6-го вони приїдуть до мене. Різдва, що за старим, що за новим стилем не дочекається 7 космачан, які загинули в боях за Україну в новітній російсько-українській війні. Тут на алеї пам'яті в центрі Космача поховано лише 4 воїнів. Взагалі на цвинтарі тут прийнято воїнів не ховати. 4 поховали біля меморіалу воїнів УПА і напроти православної церкви Петра і Павла, прихожанами якої ці воїни були. А ще один воїн, він був прихожаном греко-католицької церкви, тому він вже похований окремо на подвір'ї, власне, греко-католицького храму. Навіть тут є такий певний поділ. Він загинув у 22-му році, 1 червня. Практично рік числився безвісті пропавшим. Його обидва сини зараз воюють у полку Азов. Це було одноголосне бажання і моє, і громади, і сім'ї загиблого про те, щоб він був похоронений саме тут. Щоб ти за мною не йшла. Піш. Я готував тривалий час, готував людей до цього. Ані Григоріанський, ані так званий новоюліанський календар, вони не є новими. Це є вірний календар з астрономічної точки зору і невірний. На наших очах, я переконаний, справджуються ті слова, які написані в Святому Письмі, в Біблії, що буде одне стадо і один пастир, будуть одні свята, буде один календар, до того все йде. А просто я, наприклад, чула аргументи Петра і Павла церкви, вони кажуть, наші предки так святкували. Тут аргументи такі люди не наводили. Це мій особистий біль і біль усього села. Те, що зараз село розділено таким чином. Я вважаю, що це робиться штучно, але Космач – село величезних, гігантських просто контрастів. І тут поєднується величезна звитяга з людською ницістю. Тут поєднуються інтереси, якщо так можна висловитися, різних людей. Тому мені здається, що навіть і для нашого ворога-агресора Космач це таке, будемо говорити, ключове село. І це дуже добре розуміли в часи Радянського Союзу. Тут було дуже багато людей репресовано з цього села. Разом з тим, тут було дуже багато сексотів. Їхні нащадки досі живуть і сповідують ті ідеї. Це не лиття бруду на село, в якому перебуваю, бо я кажу, це прекрасне, надзвичайне просто село. Але багато людей є тут, які, скажімо так, не за Україну. В принципі, їх і всюди багато.
Боже, помагаю вам. Як ви собі тут? Там наш унікальний винахід, тому що в Космачі ми винайшли спеціальний спосіб чи узор, візерунок для плетіння сіток, який економний в плані витрачання тканини і разом з тим він закриває велику площу. Це авторський візерунок. А це дівчата з вашої парафії, так? Ви двоє, так? Так. То ви будете того року Різдво святкувати і минулого вже 25 грудня. Так. Як вам цей перехід легко було адаптуватись до нових дат? Легко. А діти не питали, що відбувається? Миколай був 19, тепер 6-го. Діти раді, що скоріше. Ну, я, наприклад, вважаю, що це так, як було колись. Ну, бо є такі старі молитвенники, які там завжди зображені старий стиль був і новий стиль. Я, наприклад, колись, як була малою, то я не розуміла, ну, чому два цього числа. Ну, мама казала, що це було за старим стилем, а це так, як, ну, по-новому. Напевно, так моя думка, що як прийшла Росія, вони це так, як перемінили. Я так рахую. Тобто, що важливо святкувати всім світом Різдво. Ну, я рахую, що це, напевно, так, як було колись, і так вернулося назад, як було. Це, до речі, дуже слушна думка, тому що дійсно цей так званий новий календар, він далеко не новий, і це вже було до приходу радянської влади сюди, до приходу червоних визволителів. Ми повернулися, зрештою, так, на те, що вже колись було. Ну, ключу понижено, бо тут така желеда, що просто... А тут така дорога постійно взимку погана? Так. Тільки джипом можна їхати. Та то навіть джипом важливо їхати. І до всіх присілків так треба добиратися такою дорогою? Так. Ну, якщо гіршою, це така не дуже складна дорога. Різдво коли будете святкувати? У нас вже 2 Різдва. Так, тут вже цікаво, що 2 Різдва. Ви яке будете святкувати? Я обидва буду святкувати. 2? А типу, що багато свят, це типу погано, чи що? Оскільки наш наступний герой живе трохи вище, ніж центр Космача, то мусили брати джип, тому що зараз туди не доїхати звичайною машиною, бо ожеледь страшна. Ти підеш у кадр, видиш? А ну ходи сюди, подивися. Видиш оці панінки, о. І вони тебе візьмуть у кадр, так. Як звати? Леська. Леська? Так. Я корову Леська 2 роки тому знімала в Яремчі. Хочеться корівки мої знімете ходом, так. Перший раз даєшся худобі, а потім сідаєшся вечеряти. Вже пропало. Все пропало. Давайте йдіть до хати. Яке породила, в яселі вложила. З яселя збрала, миром купала. В різі вбирала, на перестіл клала. Коляда ця довга йде, як Ісуса Христа хрестили, а є друга на святе Різдво, як мучили його, як розп'яли на хрест, але це йде півгодини, або навіть 40 хвилин. Так. Ви так співали? У кожній хаті колядуєте? Кожній хаті, так. О. Скільки в одній хаті ви заходите, то скільки ви там часу перебуваєте? 3 години. 3 години? 3 А як години. ви встигаєте? Ну так, встигаємо. Ми ходимо і вночі, і вдень. Вночі комендантська година. Га? Комендантська година. Та нічого тут. Нема. Так.
Це у нас 3 дні, пані, це у нас 3 дні. У Верховині 2 тижні ходять. 2 тижні ходять? Так. Лише один день на хату. О, всі хаті колідують. Один день на хату? Так, ці дні колідують. Колідують, Набувається все, що танцюють. Набувається. Так. За столом що робить? Це подружжя Кравчуків із Космача, які бережно зберігають давні гуцульські традиції. А ще це міжконфесійна сім'я. Пані Олена – греко-католичка, а пан Василь – православний. Вранці в неділю до центру села їдуть разом, а потім кожен розходиться по своїх церквах. Тож і Різдво виходить у них тепер в кожного у різний час. То так вийшло. Ми се не вінчили у день. Бо я ще насчет армії було, то ми се у півночі вінчили. Таємно ви Таємно, робили? так. В церкві всі Петра і Павла, просто священник сказав, треба прийти пізно, так щоб... Аби ніхто не видів. Ніхто не видів. Алло. Добрий день. Кому чистити роги? На свята ходите в церкву? Це десь після свят, хіба перезвоніть, і тоді ми можемо щось там придумати. Після Різдва. Вже, кінчito. Що після Різдва сказали, будете замовлення приймати. Чистити роги хотіли? Хотіли ножа, що підчищує коням роги, розумієте? А що після свят? Ну, то тому й до свят нема коли з ним голову морочити. Ну, я так розумію, ви підтримуєте, щоб перейшла і ваша церква на новий календар? Ні, ви знаєте, що усі люди хотіли, щоб перейшла. Ну, там є пару упертих таких, виділити, там жінки у нас і то. І вони керують церквою? Не керують, ну просто таке, знаєте. Це ж минулого року перший раз всі святкували за новим вже календарем в Україні. Ви вже робили, чи ви раніше, ви раніше разом 7 числа йшли в церкву на службу. Так. Тепер ви 25-го йдете на службу греко-католицьку, а ви лишаєтесь вдома. Так, з худобу. Але гріх свято робити. А робите що з 25 числа? Худобу мусите обійти. Видавати. Най буде свято, яке хочете. Най буде 7-го, або 25-го, або Різдво, або Петра і Павла, то худоба треба рано встати, подоїти, їсти дати і все. Добре, а коли ви потім йдете 7-го в церкву свою, то ви лишаєтесь вдома, не йдете? Я лишаюся вдома. Ну, а коли і 2 рази у вас святвечір? Чого 2 рази? 24-го? 2 рази, бо є перший святвечір і є другий святвечір. До повномасштабної війни в коляду з паном Василем збиралось від 12 до 20 чоловіків. Вже минулого року їх пішло колядувати лише 7. 2 померло, 1 воює, решту за кордоном. Загалом з найнаселенішого села України з 22-го року виїхало аж 1500 мешканців. Музичних інструментів в коляді теж стало менше. Не вистачає музик, та й не пасує в такий сумний час веселитись. А це наші, з нашого кутка колідники ці. А то у вас вдома? Ні. Ні, це тут у сусідській хаті. Так у нас, видите, так стіл накритий. Отак ви заходите в гості і так по півдня можете сидіти. Так. Ну, кілько відтримуємо. А це вже як ми вийшли, йдемо вже зараз, жінки є і чоловіки, ми йдемо вже там до другої. Є барабан, зараз барабан у вас не може, так? Ні, немає. І вон баян бачу. Так. Ну, то була ціла музика, а тепер уже Ну, нема тої веселості, бо війна, розумієте, і так ми лиш, була ціла капела, грали сопілка, баян, бубень, то. Тепер лише де скрипка, бо там баян, лише таке до коліди, на дворі ми вже, на дворі ми співали, колідували, ходили, від хати до хати йшли співаючи. А тепер так уже, бо, видите, ця біда, якщо би Бог дав перемогу, то вже б тоді це відновили і далі би так ходили гучно. А тепер то отака. Тепер зрозуміли ті слова, що насправді став сумний святий вечір. Навіть саме то свято, у нас це було свято. Тепер це не той час. Відколи війна, просто у нас є траур. Закінчиться війна, буде все мирно, повернуться наші хлопці такі з війни, потихоньку загоюються ті всі рани, тоді будемо святкувати. Неба зірка засіяла,
Вже зійшла золота і про Бога, про Христа нам возвістила. Вже зійшла золота і про Бога, про Христа нам возвістила. На Україну завітала, над широким степом, над могучим Дніпром там запалала. Над широким степом, над могучим Дніпром там запалала. Над хатами заясніла, на українські серця про Христа, про дитя загомоніла. На українські серця про Христа, про дитя загомоніла.